Цієї неділі в Україні традиційно відзначають День матері. Напередодні матерів військових, які загинули у 2014-2023 роках, захищаючи незалежність України від російських окупантів, запросили в Палац культури Луцька. Свою повагу цим жінкам, які народили та виховали справжніх патріотів своєї країни, висловив і луцький міський голова. День матері у Луцьку розпочався із хвилини мовчання за загиблими на війні лучанами. Згадали усіх героїв поіменно. Кожне озвучене ім'я відображалось в очах їх матерів, наповнених смутком та щемом за дітьми, яких забрала ця війна. Мама Дениса Костюка не може втримати сліз під час розмови. Каже, її дитина пройшла справжнє пекло. Загинув Денис Костюк 22 березня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут до Донецької області. Когда попал в Солидар, це було 8 січня, а потім він вийшов 20 січня. Я перший раз посиділа. Зв'язку взагалі не було. Вони були в оточенні. І він сказав, що ми скинули все. У нас було 30 чоловік, і ми вирішили прийняти бой. Це пацани, які не обстріляли. А потім знову зайшли в Красну гору. Там уже було такое через 5 днів зв'язок. Другий раз 12 днів не було зв'язку, потім 19. І так, це було просто пекло. Остання розмова з сином була 19 березня. Тоді він сказав батькам, що дуже їх любить. Мама бійця Олега Жовтобруха, який помер у 2016 році, каже, в АТО її син отримав значні ушкодження, які спровокували хвороби, і після повернення з зони бойових дій в результаті таки забрали його життя. Я раніше не могла ніяк без нього. Тепер вже так, як то чуть-чуть десь щось відходить. Ну, все рівно в душі для кожної мами дитина є дитина. Як би то не було, і всі ми мами, і всі, тільки в різні часи, от бачите, як сталося. Військовослужбовець Богдан Карпачов у 2016 році демобілізувався за станом здоров'я. Того ж року і помер. Його мама, пані Валентина, щодня згадує слова свого сина про те, що неньку він любить більше за життя. Він виходив з Дебальцева. Виходили вони страшно. Він з своїм командиром їхали на бронетранспортері, і їх накрили гради. Він прийшов на 10 днів у відпуск, і вже після відпуска він вже в час, як поїхав, так в лікарню його забрали. Так недовго йому залишилось, він знав, що він помирає. Це було дуже тяжко. Це так впало небо, впало сонце, все закрилось і по цей час. Бо то було саме найдорожче, мій старший син. Свою повагу матерям загиблих військовослужбовців напередодні Дня матері висловив луцький міський голова Ігор Поліщук. Він подякував жінкам за те, що народили та виховали достойних та мужніх чоловіків, які стали на захист нашої країни і пожертвували найціннішим – життям. На жаль, ця весна і це свято цього року знову затьмарене війною, і вчергове ви, як матері, зустрічаєте його зі сльозами на очах. Але я хочу сказати, що ми віримо і ми переконані в тому, що Україна обов'язково переможе і в Україні відновиться мир. Я хочу подякувати вам за те, що ви народили, виховали, виростили справжніх героїв, справжніх чоловіків. Ігор Поліщук додав, що їх сини є прикладом мужності для молоді і багатьох дорослих людей. Адже саме на таких людях і тримається Україна. І хоча материнський біль за своїми дітьми не вщухне вже ніколи, втім усі мами загиблих воїнів моляться за те, аби швидше завершилась війна нашою перемогою і на нашій землі нарешті запанував мир та спокій. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.